Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Вшанували пам'ять Ігната Чікірди та інших архітекторів Хмельниччини сьогодні у День архітектора в обласному центрі. Семеро людей, серед яких троє дітей, опинилися учора у висотній пастці через зупинку оглядового колеса у Кам'янці-Подільському. Хмельницькі професійні бійці ММА готуються до турніру у Києві. Вшанували пам'ять Ігната Чікірди та інших архітекторів Хмельниччини сьогодні у День архітектора у обласному центрі. Захід відбувався біля меморіальної дошки Гнату Чікірди, що на фасаді нинішнього кінотеатру «Планета», приміщення якого проєктував архітектор, тоді як пожежну частину. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Захід у Хмельницьку відбувається вже вшосте, розповідає голова Хмельницької обласної спілки архітекторів України Тарас Козюк. Ми вшановуємо наших колег, яких вже, на превеликий жаль, немає, які починали формувати наше місто в післявоєнний період. Безпосередньо сьогодні ми підійшли вшанувати Гната Петровича Чікірду. Гнат Чікірда допомагав у розбудові міста у післявоєнний період, додає Тарас Козюк. Цікаві об'єкти є його. Це приміщення облспоживспілки, комплекс об'єктів на Майдані Незалежності. Про діяльність архітекторів розповідає головний архітектор Хмельницької області Ірина Донаєвська. У нас на Хмельниччині налічується 52 сертифікованих архітектори, і з них 22 члени спілки архітекторів. Учасник заходу Сергій Козак каже, що особисто знав Гната Чікірду. Він такий приходить в такий беретику такому, і такий він такий длинний профіль. Я думаю, боже, Корбюзьє, наверное. Так, похож був на архітектора Корбюзьє. От. І ми спілкувалися, я був набагато молодший. Він був дуже товариська людина, дуже товариська людина. Перше, дуже працьовита, він працював денно і ночно. Сергій Козак каже, професія архітектора схожа до професії письменника чи сценариста. Чистий аркуш паперу, олівець і починається, це, як письменник, як поет, як сценаріст, я знаю, як, тобто з чистого нічого нема. От просто повітря, із повітря задається ескізи, потім ескізи обрисають чертежами, потім проходять всі станції погодження і потім будуються. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Ще триває підрахунок голосів за кандидатів у депутати місцевої ради об'єднаних тергромад області, де вчора відбувалися місцеві вибори. Про це повідомив голова Хмельницької організації Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, відомо, що головою Плужненецької ОТГ Ізяславського району став Віктор Максимчук. До цього він був сільським головою села Плужне. Також Юрій Ануфрієв каже, що порушень під час виборів у трьох ОТГ виявлено не було. Єдиним зауваженням була відсутність інформаційних плакатів про кандидатів у депутати на всіх виборчих дільницях. Крім того, спостерігачі зафіксували малу явку виборців. Про це каже Юрій Ануфрієв. Нагадаємо, у трьох ОТГ Хмельниччини 30 червня відбувалися вибори. Обирали сільських голів та депутатів місцевих рад. В одній громаді вибори відбувалися уперше, у двох призначені додаткові вибори через приєднання нових сільських рад. Як розповідає радник з питань комунікації у Хмельницькому центрі розвитку місцевого самоврядування Алла Собко. Згідно постанови ЦВК, до переліку громад, де призначено перші вибори, увійшла Плужненська ОТГ, перша ОТГ у Ізяславському районі області. До територіальної громади увійшли села Плужне, Гаврилівка, Хотень, Другий, Хотень, Перший. М'якотівська сільська рада, села М'якоте, Велика Радогож, Добрин, Закриничне, Мала Радогож. Шикеринська сільська рада, села Шикеринці, Нова Гутинська, Стара Гутинська. Окрім цього, додаткові місцеві вибори відбувалися у Крупецькій сільській раді Славутського району, куди приєдналася Лисиченська сільська рада, села Лисичі, Дідова Гора, Потереба та Ростошанській сільській раді Хмельницького району. До цієї ОТГ приєдналася Шумівецька сільська рада. Семеро людей, серед яких троє дітей, опинилися учора у висотній пастці через зупинку оглядового колеса у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. До місця події було спрямовано рятувальників 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини та автодрабину. На місці події вогнеборці за допомогою спецобладнання та автодрабини врятували з висоти 7 людей, з яких троє діти віком 8, 10 та 11 років. Внаслідок події ніхто не постраждав.
Наразі причина несправності колеса огляду у Кам'янці-Подільському встановлюється. Завтра, 2 липня, на Хмельниччині прогнозуються дощі з грозами, місцями град, шквали. Про це розповіла завідувачка сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, в день шквали до 15-10 метрів за секунду. І температура повітря вночі 17-22, в обласному центрі 18-20 градусів тепла, в день температура 25-30 по області. І плюс 26-28 у Хмельницькому. 3 липня дощ ймовірний тільки вночі, і то на півдні області невеликий. У наступні 3 доби переважатиме погода без опадів та поступове зниження температури повітря. Вночі до 8-13 градусів, вдень до 19-24 градусів тепла, каже Люся Ковалишина. Завтра, 2 липня, з 10 до 14 буде призупинено водопостачання по вулиці Героїв Майдану. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде призупинено по вулиці Героїв Майдану від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької та по вулиці Проскурівського підпілля від вулиці Шестакова до вулиці Кам'янецька. Води не буде через виконання планових робіт. З 2 до 20 липня у Хмельницькому на перехресті вулиць Степана Бандери та Миколи Мазура у Хмельницькому змінять рух транспорту. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, рух транспорту зміниться у зв'язку з виконанням «Хмельницькводоканалом» робіт із заміни аварійної ділянки водогону діаметром 400 мм. Оскільки роботи виконуватимуться на проїзній частині дороги, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Староконстантинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотньому напрямку. Тролейбуси маршрутом номер 1 здійснюватимуть розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті номер 1А скасовується. Автобусні маршрути курсуватимуть у звичному режимі руху. Троє хмельницьких професійних бійців ММА розпочали підготовку до турніру «Fine King», який відбудеться у вересні у Києві. Упродовж 2 місяців спортсмени тренуватимуться двічі на день, щоб до змагань набути належної форми. Сьогодні наша кореспондентка зустрічалась із бійцями на тренуванні та цікавилась їхньою готовністю до турніру. 19-річний Дмитро Мануха тренується двічі на день, 11 разів на тиждень. Цього року він розпочинає свій шлях у професійному спорті. Я ще не провів ні одного бою, я тільки починаю. Мені 19 років, планую готуватись зараз, ну і надіюся, подальшому все вийде. Вересневий турнір зі змішаних єдиноборств у Києві – його дебют у професійному ринзі. У його вазі є 4 бійця. Один наш однокрупник Олександр, теж зі мною в категорії, і ще 2 бійця. Теж таки досить хороше. Одноклубник Олександр Горшечник у якості професійного бійця ММА провів 14 боїв, в 11 переміг. Спортсмен каже, з ким із решти 3 суперників доведеться змагатися, визначить жереб. Там буде вже видно, там не тільки мій одноклубник, там ще крім нього є 2 чоловік, нас 4. Тому вже як жеребкування покаже. За тренуваннями наразі лише спостерігає боєць ММА Максим Пашков. 2 тижні тому йому зробили операцію на правій руці. Тепер навантажувати організм лікарі забороняють. Спортсмен каже, правиця боліла, вдаряти неї було боляче, тому віддавав перевагу не ударній, а борцівській техніці. Це стара травма, яка була вже, напевно, роки 3-4 назад. Перед кожним боєм ми заморажували руку і після бою заморажували для того, щоб вона менше воспалялася. Ну, руками не завжди турбувалися. Максим Пашков каже, за 2 місяці відновиться, бо має брати участь у турнірі. Цього року я провів останній бій організації «Нові», який виграв і пройшов далі. Там ніби гран-прі 8 чоловік, я виграв бій, пройшов далі. Наступний турнір має бути у них у вересні.
тому я планую до вересня залікувати руку, щоб виступити на цьому турнірі. Усі троє бійців визначили змішані бої своєї професії. У рік кожен боєць проводить в Україні 4-5 боїв. Гонорари від промоушн-компаній озвучувати не хочуть. Дивлячись, який промоушн, дивлячись, наскільки боєць пропіарений, і гонорари були і по 1000 гривень, і по 1500 гривень. Ну, як починаєш, тому воно ще тоді не так було розвинено, тому і такі гонорари були. Зараз вже більш розвинено, і хлопці виступають за трошки більше грошей, але все одно для України трошки мало. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини. Хмельницька пара спортсменів виборола бронзу у парному чемпіонаті України стронгмену. Про це розповіла прес-аташе Федерації стронгмену України Альона Дьоміна. За її словами, у чемпіонаті брали участь 6 команд – 2 з Києва, Вінниці, Хмельницького, Львова і Закарпаття. У чемпіонаті України зі стронгмену Хмельниччину захищали двоє спортсменів. Заслужений майстер спорту України з важкої атлетики Олександр Пелешенко та багаторазовий переможець Кубків України зі стронгмену Богдан Лук'яненко, каже Наталя Тумусяк. На цьому майданчику ми презентуємо парний чемпіонат України зі стронгмену «Багатирські ігри». 12 найсильніших спортсменів, які будуть боротися за звання чемпіона України. Ну і, це, знаєте, відчуття спорту, сили та суперничества між собою. Головним суддею змагань був володар титулу «Найсильніший чоловік світу», неодноразовий чемпіон світу силового багатоборства Василь Вірастюк. Спортсмени на канаті тягнули 8-тонну вантажівку, кожній руці носили 130-кілограмові валізи, перекидали 120-кілограмові кулі. Всі команди, які заявлені, це пара, маю на увазі, це двоє атлетів від міста або області, тобто спортсмени, які проживають в одному місті або в одній області. І загалом у нас сьогодні 6 команд, тобто 12 учасників. Будуть змагатися вони в 5 силових вправах. За словами Сергія Конюшка, з початку сезону у стронгменівці провели 20 заходів. Цей рік в нас найнасиченіший по заходах. В нас почався сезон 29 квітня. І щотижня в нас є або захід, або змагання, або якийсь показовий майстер-клас. І так триватиме до 20 жовтня. Щільний графік змагань розповсюджує стронгмен в Україні та популяризує здоровий спосіб життя, каже Сергій Конюшок. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.